Вітаю в ефірі студія «Репортер». Працюватиму для вас я, Костянтин Гречаний. У нас в гостях Олег Муратов, заступник одеського губернатора. Вітаю вас, пане Олеже. Вітаю, вітаю глядачів. Дякую за запрошення. Дякую, що прийшли. І, власне, почнемо з... У нас буде така одна велика тема сьогодні, але багато підтем. Так, це ви, напевно, зрозуміли. Засідання в селищі Авангард спільної робочої групи щодо погодження ініціатив трьох південних регіонів України – Одеської, Херсонської, Миколаївської областей. І от одним з центральних питань на цьому засіданні – це був проєкт «Дорога Одеса-Мелітополь-Новоазовськ». Розкажіть детальніше, що це за проєкт і, власне, на якому ступені реалізації він зараз знаходиться? По-перше, я хотів би декілька сказати слів про формат роботи. Ще у березні поточного року зустрілися голови адміністрації обласних трьох південних областей Сергій Рафаїлович з колегами з Миколаєва і Херсона і домовилися, що будемо більш тісно співпрацювати саме для реалізації таких проєктів, які спільно мають зацікавленість і спільну мету для півдня України. Можливо, ще будемо долучати і наших колег із Запорізької області найближчим часом. І було створено спільну робочу групу від Одеського регіону за розпорядженням голови адміністрації, саме я очолив цю робочу групу. Ми зустрічалися в Миколаєві, прийшов час зустрітися в Одесі. Ну, щоб трішечки було це, скажімо так, цікавіше, вирішили трішечки змінити локацію. Не як це завжди там в адміністрації обласній, а поїхати в одну з успішних громад, подивитися, як вони працюють, показати їх досягнення нашим колегам з інших областей. Чесно кажучи, вони були приємно вражені. Їм є до чого тепер тягнути свої громади. Це теж дуже важливо. Це така, знаєте, конкуренція. Як раніше колись було, це суперництво, змагання. Низка питань розглядалася. Дійсно, одним з перших питань – це, скоріше, про стан реалізації проєкту по реконструкції М-14. Ви правильно назвали цю автомобільну дорогу. Заслухали представника, керівника служби автомобільних доріг в Одеській області, заслухали представників своїх колег, ну, в даному випадку, від облдержадміністрації Миколаїв-Херсон. Чому суть? Ми сьогодні бачимо, що ця артерія, яка з'єднує південь України, ну, вона, відверто кажучи, не справляється. Я вам скажу, я на минулі вихідні їздив в Коблеве, там зустрітися треба було з товаришем. І теж була дорожньо-транспортна пригода, на жаль, на превеликий жаль, зі смертельним, смертельний випадок. І це паралізувало десь на півдня практично рух. Тобто корки в кожну сторону стояли кілометрів по 15. Ми об'їздили полями, там, по стерні, тому що... Це неможливо на сьогоднішній день, і це унеможливлює затрудняє подальший розвиток. Що на сьогоднішній день відбувається? До речі, ця дорога, вона стоїть в переліку пріоритетних інвестиційних проєктів на реалізацію 2021-2023 роки, затверджені урядом України. Ви розумієте, що як будь-який проєкт, його треба підштовхувати. І ми відштовхуємося від указу президента України номер 307 нещодавно про... євроатлантичну інтеграцію України. І ми розуміємо, що ця дорога, вона не тільки транспортна артерія, вона досить суттєвий безпековий характер. Тому що якщо розібратися з точки зору національної безпеки, саме по транспортним артеріям, ну, швидко відбувається пересування там як людей, так і транспортних засобів. Так повинно бути. Я от хочу запитати тут один момент. Я дійсно здивувався, що проєкт розвитку цієї дороги подається в контексті євроатлантичної інтеграції. От коли готувався до ефіру, відверто здивувався. Скажіть, це, ну, можливо, ви, я розумію, не все можете сказати, але менше з тим я запитаю, чи це може дати додаткові якісь кошти на розвиток цієї дороги? Я думаю, саме в такому форматі, якщо ви подаєте. В такому форматі, скоріш за все, на сьогоднішній день частково передбачено фінансування з державного бюджету. Але частково, мабуть, буде за рахунок, як це вже, в принципі, дуже часто відбувається, за рахунок кредитних коштів Європейських інвестиційного банку, Чорноморського банку, наприклад. Тобто фінансова складова є саме от в цьому? На сьогоднішній день, дивіться, нас, як область, як регіони, цікавить, щоб проект пішов. На сьогоднішній день є надія, що
з наступного року він вже піде. Причому наше завдання – підштовхнути «Укравтодор», щоб він одночасно стартував у всіх трьох регіонах. Тому що є вже, в принципі, по Миколаївській області повністю зроблене проєктування. По Одеській в цьому році буде закінчене проєктування. Уже протендерені деякі відрізки автомобільної дороги. Тобто, є можливість з початку наступного року це питання підштовхнути. І безумовно, коли наша центральна влада бачить, що це зацікавленість не тільки одної області, а це всього регіону, і розуміємо стратегічно, чому ми кажемо про цю, тому що ми розуміємо, що далі все одно повинен бути міст через Дністровський лиман, далі все одно повинна бути 4 полоси Одеса-Рені, і далі повинно бути міст через Дунай. Такі перемовини вже потихеньку ведуться в контексті того, що Україна в цьому році з листопада місяця буде головувати в Дунайській стратегії. І тоді це воно лягає і в Чорноморське транспортне кільце, і в контекст нашої євроатлантичної інтеграції. Так що така історія. Ну і багато інших питань, до речі, теж розглядалося, таких дискусійних, наприклад. Давайте перейдемо все-таки до іншої теми, теж дуже важливої. Я знаю, що одним з питань порядку денного була підтримка виноробів Півдня України. Так. Чи вдалося досягти спільної позиції і чи готові три регіони виходити на Верховну Раду вже з конкретною ініціативою, щоб столове вино стало продуктом харчування? Це кінцева мета нашої роботи. Я думаю, що на цю мету треба все-таки буде певний час. Це не буде в цьому році, це навряд чи буде в наступному році. Якщо це буде в 23-му році, то це буде добре. В контексті роботи по винограду, виноградарству, виноробству, ми домовилися, що ми, до речі, вийшли теж з ідеєю про те, що 6-й національний виноробний форум буде проводитись в Миколаєві в листопаді поточного року. 5 попередніх проводилися чомусь в Києві. Ну, повага, столиця України, але все-таки, ну, мабуть, виноробні регіони – це все-таки ми, південні регіони. Наступному році цей форум буде проводитись в Одесі, а через рік – в Херсоні. Ми домовилися ще, що ми наприкінці вересня проведемо круглий стіл, той, який ще планували провести такий саме проблемний, дискусійний круглий стіл з проблемних питань виноградарства та виноробства, проведемо його в Шабо. І саме за результатами засідань цього круглого столу ми підготуємо цілу низку пропозицій. А там зараз в Верховній Раді знаходяться на розгляді закони 5607 і 5608. Це якраз ті закони, які дозволяють якісно підтримати наше виноробство. Там не йдеться про пряму бюджетну підтримку, це зрозуміло, але йдеться про спрощення цілої низки процедур, особливо для невеликого бізнесу. Тому що те, що ліцензія стала вартувати, там не вартує вже давним-давно 500 тисяч гривень, це добре, але цього недостатньо. Є ціла низка питань з точки зору акцизи. Ну, наприклад, такий сенс клеїти акцизну марку на пляшку виноградного вина, якщо акциз за 1 літр виноградного вина, натурального, столового, сухого, вірніше, 1 копійка. А для того, щоб наклеїти цю акцизну марку, треба ще там 20 копійок. А можливо, з усією логістикою десь і до півгривні дійде. Ну, немає в цьому сенсу. Якщо ми таким чином будемо намагатися боротися з якоюсь неякісною продукцією, це теж не найкраща ідея. До речі, ми обговорювали на круглому столі у себе в Одесі з виноробами, ми хочемо запустити цикл таких телепередач. Ну, ви перші, кого, перший телеканал, якого я запрошую. Сподіваюся, дякую. Ми хочемо, щоб експерти ходили, відбирали зразки в супермаркетах виноградного вина, як таємні покупці. Ми домовляємося з незалежними лабораторіями, одна з них є на базі Національної академії харчових технологій. Робимо потім, скажімо так, аналізи всі. І виставляємо всю цю історію на телеканали в вигляді якогось невеличкого там фільму. Я думаю, що це буде цікаво для телеглядачів. Я ж кажу, користуючись нагодою, запрошую вас, перший телеканал, з яким ми в цьому напрямі готові співпрацювати. Дякую, обов'язково візьмемо участь, це дійсно цікава ініціатива. Мені здається, але я би повернутися хотів до однієї копійки акцизу. Можна, вибачте. Мені здається, що, знаєте, в нас кажуть, у нас немає системи контролю, у нас люди побачать за результатами.
Це буде все офіційно, з чеками, з закупка і так далі. Люди побачать. Тобто ми, вони просто самі будуть вибирати, кому віддавати перевагу. І таким чином якісних виробників ми будемо брати не тільки українські, будемо брати там італійські вина і так далі, і так далі. І будемо робити, абсолютно візьмемо експертне середовище, незалежну точку зору. Я думаю, що це така штука, як по-одеськи говорять, вона зайде. Щодо однієї копійки акцизу, чому її, власне, цей акциз не знімають, вам не здається, що держава просто не збирається у перспективі підтримувати виноробів і навпаки цей акциз просто піднімуть? А не... Я дуже сумніваюся, що його піднімуть, відверто кажучи, тому що його б не знижували в свій час. І на сьогоднішній день нема такої позиції, що його піднімуть. Ну, я відчуваю ситуацію в цій сфері, спілкуюсь. Мені здається, що тут ще дуже багато, знаєте, от у нас є така... Ну це ж, якщо ми знімемо цю акцизну марку, це ж скільки людей без роботи залишиться, скільки ж контролерів залишиться без роботи, розумієте? Якщо немає марки, нема що перевіряти. Так що це в цьому питанні. Дуже ще одна цікава історія, яку ми розглядали, це яка вже пройшла по телеканалам, це називається про продовження туристичного сезону. Ні, ми до туристичного сезону ще перейдемо згодом. Давайте завершимо тему про виноробство. Давайте, на вашу думку, продажа трьох заводів, достатньо великих заводів в Одеській області, чи вона дасть новий поштовх власне цим підприємствам і загалом виноробству півдня України? Ми знаємо, що на Французькому бульварі завод вже 14 вересня, ще два збираються до кінця року продати, принаймні в планах фонду. Питання зрозуміле, даю конкретну відповідь. Дивіться, треба дивитися все окремо. Наскільки я, мені відомо, є покупці на... Це цілісний майновий комплекс. Це продається, в принципі, продається практично ну, право знаходитись на тому місці. Щоб ви розуміли, що ці цілісні майнові комплекси були взяті в оренду десь близько 20 років тому. І те обладнання, яке там стояло, воно давним-давно там не стоїть. Там уже орендарі поставили давним-давно своє обладнання. Своє. А те обладнання, яке ще там бачило радянські часи, воно десь на складі там лежить і просто чекає. Просто воно повинно бути. Тому що якщо його з ним щось зробити, то... Ну, інвентаризація, коли буде, то, власне, то буде щоб... потім, як то кажуть, збитки для держави і втрата державного майна. Хоча це майно, по факту, самі виробничі лінії нічого не варті на сьогоднішній день. Вони варті, ну, мабуть, максимум ціни металобрухту. Тому ми не можемо сказати, що хтось новий зайде і на тому обладнанні буде щось робити. Ні. Це абсолютно інша історія. Це, в принципі, за великим рахунком продаються площадки для подальшого виробництва. Но тут от але є питання, ми розуміємо, ми одесити, ми розуміємо, що нас турбує, що це французький бульвар, що все може бути, що можна змінити детальний план території і посадити там... Ні, там умови конкурсу якраз прописані, що і пам'ятка архітектури буде збережена. Ну, так. Я читав умови конкурсу, але я як юрист, як економіст розумію, що можливо все. Обійти, так? Да? Що стосується, наприклад, в Ізмаїлі, там така ситуація, наскільки мені відомо, той орендар, який зараз орендує, він буде брати участь у конкурсі. Я хотів би уточнити просто своє питання. На Французькому бульварі теж той орендар буде брати участь у конкурсі, але там є сумніви, що, власне, він виграє цей конкурс. Слухайте, там... ну це ж справедлива історія. Так, але хто більше дасть, той і виграє. Зрозуміло. Я чому кажу про новий поштовх? Адже от я спілкувався цього тижня з директором, вона каже, я не буду вкладати в модернізацію підприємства виробничих потужностей, якщо я не впевнена, що це моє. Ну, от коли я виграю, от тоді я дійсно я вам скажу, і, власне, на інших заводах так само. От я тому питаю, що чи дасться новий поштовх до... Я вам розповідаю з точки зору здорового глузду і логістики. На сьогоднішній день зручніше і економічно вигідніше будувати такі заводи не в місті Одеса, а будувати такі заводи там, де є сировина. Візьміть тож Шабо, правильно? 1500 гектар виноградників. І вони саме там, де ці виноградники знаходяться, в ареолі цих виноградників і збудували виробництво. Тому що вигідніше, набагато вигідніше возити не сировину, а вже готовий продукт. Тоді питання, чому фонд Держмайна наполягає, що 3 роки не можна перепрофілювати виробництво?
А давайте поставимо себе на місце керівника фонду державного майна. А він міг би по-іншому поступити? Ну, думаю, так. А я думаю, що ні. Коли був конкурс на оренду, цієї норми не було півроку тому. А я думаю, що ні. Якби він поступив по-інакшому, то його зразу б звинуватили в скритому продажі. Зрозумієте, так? Півроку тому, коли б була про мова йшла про оренду, тієї ж норми не було. Там оренда була на півроку, і всі ми розуміли, що за цей час нічого, ніяких юридичних кроків зробити неможливо. Пройти два рази по дві сесії міської ради технічно неможливо. Повірте мені, як людина, яка розбирається в цих питаннях. Тому, якщо брати з точки здорового зору, здорового глузду, відверто кажучи, я б навіть, мабуть, ми всі розуміємо, от, наприклад, недавно там один із одеських меценатів викупив Зелений театр. Да? Це чудовий приклад. Так. Я думаю, що було б чудовим прикладом, якщо б, наприклад, можливо, навіть місто викупило. Воно ж теж має право брати участь в такому ж конкурсі, як і всі інші. Викупило місто, зробило там якийсь арт-простір чи ще якісь інші речі. Бо дуже просто відвело б землю і так далі, і так далі. Розумієте, так? Да? Угу. Тому що з точки зору виробника немає сенсу перевозити виробництво на французький бульвар. Фури, великі вантажівки, ну, яким чином сюди сировина буде доставлятися? Якщо, в принципі, зараз сировина повинна за 15-20, максимум 30 хвилин, це виноград свіжозібраний, він повинен уже попасти на виробництво. Тут такого не буде. Ну, там вже більше 100 років вже завод працює. Ну, це ж було колись, правильно? Ну, колись Одеса була... І зараз працює. Колись Одеса була іншою. Вона не була такою великою. Ні, ну я розумію, так, 100 років тому, але ж зараз, і от у часи незалежно... Працює, але вони там... Платять податки дивіться, великі. Дивіться, вони не працюють, але вони розливають, в принципі, вони ж не власне виробництво, там, як правило... Ну, і власне теж. Немає там власного виробництва. Наскільки мені відомо є. Ну, добре, не будемо сперечатися, давайте. Ще до речі, до речі, ми там 28 числа проводимо... В інституті Таїрова спільно з інститутом Таїрова і місцевою громадою виник калейдоскоп. Теж, користуючись нагодою, запрошую і мешканців Одещини, там буде цікава програма, і вас прийняти участь, і вас висвітлити ці заходи. Обов'язково. Дякую за запрошення, давай. Обов'язково будемо. В нас дуже мало часу, але ще одна важлива тема – це подовження туристичного сезону і, відповідно, відтермінування початку навчального року. Вже такі достатньо суперечливі думки з цього приводу лунають. З одного боку, це великі гроші, з іншого боку… Зрозуміло. Так, дуже коротко. Ви розумієте. Ну, так, по-перше, те, що ідея оцінюється як мінімум 50/50, це вже дуже добре. Як правило, на жаль, ідеї, які продукують влада, населення в більшості своїй оцінюється негативно. А тут ця ідея, вона така цікава для обговорення. По-друге, хочу всім сказати, що ця ідея не стосувалася початку цього навчального року. Це я вам з усією відповідальністю заявляю, що ця ідея ми опрацьовуємо для того, щоб з наступного навчального року цим зайнятися. Не, і тому деякі ЗМІ там пишуть, що мерія відмовилася переносити початок навчального року. Так до неї ніхто й не звертався зараз з такою пропозицією про перенесення. Тут знову у питання і відповіді пані Буйневич, директора профільного департаменту, є певний контекст. Її запитали, як ви ставитеся до подібної ініціативи. Вона каже, є закон України і навчальний рік почнеться 1 вересня. Добре. Коли чиновник каже, цікавий чиновника певна ініціатива, каже, що цей навчальний рік почнеться там 1 вересня, але в перспективі мені подобається. Будемо проводити відповідну... Розумієте? Коли посилається на закон раз і відрізала, це значить, що ініціатива не дуже зацікавила. Погодьтеся. А мені здається зовсім по-іншому. Я на це дивлюсь і як економіст першої точки зору, і як батько власної дитини. Моїй молодшій доньці зараз 8 років, ну скоро буде 9. І як це в інших країнах відбувається? Я можу, це тема взагалі для окремої розмови, можете збирати круглий стіл. До речі, бачите, сьогодні фонтануємо пропозиціями. І я детально всім розкажу. По-перше, ми підвели під цю річ економічну складову. По-друге, ми зараз домовилися... 600 мільйонів на три регіони, правильно? Це тільки місцевих податків, додаткових. В цілому по країні оцінюється 5,5 мільярдів. Це суттєва сума, я так думаю. Із цих 5,5 мільярдів частина піде і в місцеві бюджети інших адміністративних регіонів. Дуже багато піде як ПДВ
наприклад, десь як податок на прибуток. Наприклад, це 100% додаткові потяги на південь. А додаткові потяги – це додаткові кошти для Укрзалізниці, це додаткові податки і так далі, і так далі, і так далі. Це, скоріше всього, подальший розвиток, на кінець-то розвиток авіасполучення між регіонами прямому. В цьому році ми вже маємо можливість полетіти у Харків напряму, полетіти у Львів напряму, але лише там, наприклад, два рази на тиждень. А це повинно бути два рази на день, а не два рази на тиждень. Тому що якщо я, наприклад, збираюся в Трускавець чи в Східницю, то мені зручніше, вибачте, сісти на літак Одеса-Львів і через дві години бути там, через годину. Бути там, якщо з моменту. І потім за годину мене ще авто чи за півтори довезе до Трускавця. Розумієте? У людини повинно бути право вибору. Тому, відверто кажучи, впевнений в цьому, дам такий невеличкий інсайт. До речі, чесно кажучи, це була моя ініціатива, яку підтримали керівництво області. І ми ці питання розглядали на робочій групі. І ми домовилися, що наступне засідання голів трьох областей відбудеться в Одесі 3 вересня. І там буде розглядатися ціла низка питань. І це питання теж. Ми випрацюємо спільну позицію. До речі, колеги з Миколаєва і Херсона підтримали в основному нашу ідею цю. Ми бачимо тут більше. Так, треба проводити роз'яснювальну роботу. Слухайте. Ви кажете як економіст, а власне пані Буйневич та ж казала як освітянка. От зрив початку навчального року. Дивіться, нічого страшного немає взагалі. По-перше, навіть на сьогоднішній день у педагогічних рад кожного навчального закладу, учбового, середнього, є право змінювати початок і кінець навчального року. І в Одесі деякі, особливо приватні, цим активно користувалися ще в минулому році. І це дуже-дуже нормально. Треба дивитися. Ну так нічого ж не буває, вибачте, все в житті змінюється. Да, ми всі звикли, що 1 травня, 1 вересня – День знань. Нічого не змінюється. Ну так і що? Ну так і що тому такого? Не бачу, але я бачу, що не тільки як економіст, я бачу, що змінюється клімат. Я розумію, що, наприклад, навіть зараз, коли йде пандемія, то треба навпаки розтягнути цей туристичний сезон, щоб не було такого, як зараз, в переддень Дня Незалежності. Ну, як це, потім вийдемо, скажемо, ну тут понаїхало, і тому ми перше місце займаємо по захворюваності в ковіду. Ну, власне, переваги зрозумілі. Я думаю, щодо мінусів ще буде дійсно обговорення. Буквально хвилини часу залишається. Ще одне коротке питання. На якому етапі зараз знаходиться створення природного парку Телігульський? Я знаю, що це теж одна з тем, яка обговорювалася в Лондоні. Цікава тема. Ми як одесити виступили ініціатором цієї теми. Ми розуміємо, що є дві абсолютно ідентичні структури, які працюють один на одному березі Телігульського лиману, другий на другому. І це регіональні структури, які, вибачте, їдять кошти з місцевих бюджетів. Ми бачимо всі можливості для створення національного природного парку. Тому на засіданні було доручення протокольне, воно зараз підписується колегами. Вчора я підписав і відправив на підпис колег, що буде створена спільна робоча група наказами департаментів екології Миколаївської ОДА і Одеської ОДА. І далі є процедура. По процедурі будемо йти. В цілому ідея теж підтримується як абсолютно адекватна. Олег Михайлович, я вам дякую за цікавий ефір. Дякую. Олег Муратов, заступник голови Одеської облдержадміністрації, сьогодні був гостем нашого ефіру. Студію провів Костянтин Гречаник. Залишайтеся з нами.